На розвиток власної справи за низькою відсотковою ставкою на Дніпропетровщині майже півтисячі підприємців приєдналися до державної програми Доступні кредити 5-7-9%». Про це повідомили у департаменті економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. За цією програмою можна отримати від 50 тисяч гривень і до півтора мільйона. Кошти дають на закупівлю або модернізацію технічних засобів, будівництво чи ремонт виробничих приміщень. Розмір власного внеску має складати щонайменше. 20% від необхідного суми позики. зазначимо, що гроші не дають на придбання нерухомості, будівництво чи ремонт офісних приміщень. Основна мета доступних кредитів підтримка малого бізнесу. За час існування програми в нашій області відбір вже пройшли понад 450 підприємців, 6 з них отримали позики.